Вітам, вітам сердечно на моєму каналі. І зараз представимо наступний мій образ, намальований, як звикла, олійними фарбами на плутні 80 на 80. Малювала я шпахлем, ну, 80% шпахлем, сукенка, убір на голові, волосся, квіти і пензелькам. Образ вишит, ну, направда, чудовный, такий енергетичний, червень не самовита, навіть монітор не може показати, та й червені така дивна, файна вийшла. І ту стоїть кобета перед люстром, яка збирається на карнавал. Я так і назвала кобета збирається на карнавал. Ну і знову, ежелі щось додати до того образу і до своєго життя, як я вже мовила, я єстем артистка своєго життя, тим паче, що зараз збіремося до виїзду, ютра їду до Франції, до Німес, а пізній до Ніцеї. Ну, по-перше, мені дуже подобається Франція, по-друге, це є ще вінці показати свої вироби. Мам там сина, вироби показати. І те місце мені дуже подобається. Забачимо, як Деся там творить. Забачимо, можливо, Бенду теж фільміки робить, ну, життя покаже. І на тімат карнавалу, ну, я ж дуже така особа, яка ціле життя не можу сидіти на місці, а щось робить, творить навіть в таким віку. Скоро буду мати у родини в Позірніку. Ну, ж вік немалий, але все одно, я там активна і хочу, щоб та активність була доцінена. Відома, доцінена і так, і морально, і фінансово, щоб було легше, щоб було мені мешкати, жити легше, щоб був то додаток до моєї українсько-польської меритури. Але найважніше, щоб я була активна, щоб я творила. І для того, колись я нагрівала фільмики, що життя то театр, життя то валка і так далі. Ну, життя то театр, то карнавал. І зараз збираємося до карнавалу, карнавалу во Франції. І то мене дуже фасинує. Фасинує, трошки мам страха, не без того. Як там, що? Я перепрошую, тільки вже зараз. Халло, халло. Честь, доброе утро, Люденечка. Я зараз за момент тебе задзвоню, для того, що я зараз награвам фільмик. Чимайся, моя друга, я за момент задзвоню. Па-па-па-па. Перепрошую дуже. І для того, хочу ще раз повідати вам, і не тільки вам, для себе, слухай, век нема ролі. Ніц нема ролі. Ежелі щось гра в душі, а треба провокувати ту гру в душі, щоб цілий час душа жила, така була, палилася, якщо можна так назвати, щоб було щось незвикле, щоб ви щось хотіли зреалізувати, побудзати до того життя. Ну, тим паче в такому ж старшим віку. В старшим віку, коли у чоловіка може і депресія напасти, ні хенті, ні здоров'я, але на ілля можна. На ілля можна себе треба будіть до того життя. І робить його цікавше, авантюрні, якщо можна так повідати, ну, цікавше, як той карнавал. Тобто створить для себе такі моменти карнавалу, моменту забави, моменти такої радості. І життя вам всього доброго. І вже я можлива наступний фільмик «Бенді награни во Франції, в Провансі».
Wszystkiego dobrego. Powodzenia życzę. Do widzenia. Thank you.